Картину Пабло Пікассо можна виграти у французькій лотереї. Доброчинна організація продає квитки за 100 євро. Велике полотно «Натюрморт» оцінюють у понад мільйон доларів. Нині воно належить Паризькому музею. У рамках лотереї випустили 200 тисяч квитків. Переможця оголосять на початку травня. Кошти, зібрані під час розіграшу, витратять на санітарні проєкти в кількох країнах Африки.